Понівечене тіло в лісосмузі біля озера знайшли випадкові перехожі. Побитий до невпізнаваності чоловік виявився безхатьком. Він облаштував собі домівку в хащах. Частенько тут збиралися й інші бездомні. Разом випивали. Все зазвичай було мирно, аж доки не з'явилися непрохані гості. На Халабуду в лісі натрапили двоє підлітків. Хлопці 16 та 17 років пішли подалі від дорослих, щоб випити. Але хазяїн раптово опинився вдома, і незвані гості зі своїм застіллям йому не сподобалося. Розпочалася сварка, яка переросла у справжню криваву бійню, і жертвою став безхатько. Чоловіка відгамселили так, що в нього луснув череп, а ще у нещасного переламані ребра та розірвані внутрішні органи. Невже на таку жорстокість наважилися ті самі підлітки? Обох дуже швидко затримали. Старший Максим провини не визнає. Я відказуюсь говорити. Ви визнаєте, що ви там взагалі були? Був, але в злочині не участвував. Але хлопця здає його спільник. Виявляється, це саме неповнолітні агресори вчинили таке звірство. Ногами забили безхатька майже до смерті. Пішли, а потім повернулися на місце злочину, щоб прикінчити свою жертву. Потім вернулися. Я вернувся, його перевернув на бок, щоб він не гнув язик. Всі йшли. Все. А ви його другий раз також били? Я його другий раз не бив. Я... А Максим його бив другий раз? Да. З п'яток в голову. Із власних джерел надзвичайним новинам вдалося дізнатися, що 17-річний Максим вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за підозрою у крадіжках та розбійних нападах. Але після кожного інциденту справа навіть до суду не доходила. Хлопцеві за дивних обставин вдавалося уникнути покарання. Невже так буде і цього разу? Ми встановили оцих хлопців. Один був вдома сидів, а інший переховувався. Ми їх затримали, допитали при свідках, при батьках. Мама першого, якого ми затримували, дуже не вірила і не могла повірити, що це її син зробив. Суд хлопців арештував без можливості вийти під заставу. За скоєний звірячий вчинок сісти за грати підлітки можуть аж на 10 років.